Зазвичай він приходив до об'єкта злочину близько 8 вечора, тобто під покровом темряви. Робив вигляд, що він покупається, бо клієнт, а вже потім доставав муляж вибухового пристрою і, погрожуючи працівникам тих установ, забирав, в першому випадку він забрав 500 гривень, а в іншому забрав з ломбарду браслет, вартість якого близько 26 тисяч гривень. Наразі він затриманий, йому оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою та частиною другої статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.